Шановні земляки, на жаль, сьогодні наша громада знову схиляє голови в глибокій скорботі. Ми зібралися, щоб провести в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Дяченка Владислава Дмитровича. Владислав Дмитрович служив солдатом номером обслуги 3-го кулеметного відділення кулеметного взводу роти вогневої підтримки 4-го батальйону оперативного призначення військової частини Національної гвардії України. 23 червня 2024 року загинув в районі населеного пункту Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Дяченка Владислава Дмитровича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу країну від ворога. Молода людина, якій ще жити і жити, але, на жаль, на війні не буває без втрат. Тяжко підбирати слова в такі хвилини. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерій Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним героя. Всім присутнім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги. Шановні сміляни, присутні, дорога родина, дорогі побратими, сьогодні знову смуток, біда і горе накрило нашу громаду. В останню дорогу ми проведжаємо сильного, мужнього воїна, прекрасну людину, вірного захисника, патріота і щирого українця, який не пошкодував найцінніше своє життя, його віддав за кожного з нас. Ми ніколи не забудемо подвиг героя, ворогу цього пробачити не можна, не ці смерті, розпач, сльози і відчай. Низький уклін військовим і всім, хто захищає і боронить Україну. Слава Україні! Шановні присутні, сьогодні сумний та скорботний день. Ми проводжаємо в останній путь нашого побратима, героя Владислава, який загинув, захищаючи мир та спокій в нашій державі. Він назавжди залишиться в наших серцях, пам'яті та списках військової частини, як чудова людина, кращий військовослужбовець, номер обслуги 3-го кулеметного відділення, кулеметного взводу 4-го батальйону оперативного призначення військової частини Національної гвардії України. Щирі слова співчуття рідним та близьким, друзям, побратимам, знайомим. Герої не вмирають. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава! До спільної молитви запрошуємо священнослужителів. Oh.
Святі своєї матері, славних сифонних апостолів, преподобних монастирів наших, душу загиблого, но представленого воїнів Владислава Героїки, віддав все життя за незалежність соборення української держави, постелік святих учинень, на лоні Амрамову, покої до праведнику приєднає, і нас помилує спасе. Будь благий, людинолюбний, у блаженному збійні віки, подай, Господи, загиблому воїну Владиславу і зборіму Велике горе спіткало не тільки цю сім'ю, велике горе спіткало кожного із нас. Тому що ми втратили надійне плече. Ми втратили побратима, який захищав цілісність нашої держави. Ми чули слова Святого Євангелія, де каже Господь: «Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить». Це переходить з тимчасового життя у життя вічне. Саме воїн, який виконує одну з найбільших заповідей, заповідь любові, покаже Господь, що немає більше за того, хто душу свою покладе за друзів своїх. Воїн Владислав стуки свого серця віддав кожному із нас. Війну, яку ми не розпочинали, ми і маємо завершити перемогу. Саме в пам'ять про воїна Владислава і тисячі полеглих воїнів. В нього були плани і на завтра, і на Новий рік. І, звісно, була найбільша радість була, і найбільша була його мрія зустріти перемогу і разом її відсвяткувати. Він зустрів перемогу, тому що він поборов смерть. Він поборов собі страх. Він, за словами Євангелія, успадкував вічне життя. Він зумів це зробити. Він зумів виконати заповідь до кінця. Ми тепер його пам'ять маємо творити все, щоб пам'ять його увіковічнити. Щоб пам'ять була не тільки в сьогоднішній скорботний день, а щоб наші діти, онуки, щоб знали, якою дорогою ціною нам дається кожен мирний день. Нехай все милості Господь, дорога родина, підтримає вас. Хай дає сили. Слова розради не можна знайти. Але одне, як я вже казав, що воїн свою душу не погубив. Він її спас. І ми також у пам'ять про воїна Владислава і тисячі полеглих воїнів маємо також прожити земне життя достойно і потім зустрітися у Царстві Небесному. Господь, як для воїнів, також для кожного із нас приготував вічні оселі. Нам тільки треба вірити в це, молитися і надіятися.